Каскадерство і мотоспорт, чемпіонки світу самбо, професійний бокс. Сьогоднішня історія з 90-х про тодішні круті спортивні події у Кривому Розі. Як добивалися перемоги на чемпіонаті світу криворізькі самбістки, одна із яких Світлана Одай-Кравченко досі продовжує виховувати чемпіонів і чемпіонок. Чим запам'ятався для всього міста фантастичний каскадерський трюк славетного спортсмена Віталія Бондаря? Яким був спорт у Кривому Розі в 90-х, дізнаємося з незалежної преси того часу. Газети «Криворозькі відомості» за 1991, 92 і 93 роки. Архів, який ми разом із онлайн-медіа «Перший Криворізький» оцифрували і виклали у відкритий доступ. То що там зі спортом у Кривому Розі в 90-х? 17 жовтня 1993 року тут, на березі Ставка, поблизу житломасиву мікрорайон, яблуку було ніде впасти. Як писав кореспондент «Криворізьких відомостей» Володимир Стецюк, наявний у нашому місті вакуум видовищ спробував заповнити літаючий мотоцикліст, рекордсмен Книги рекордів Гіннеса та Книги рекордів України Віталій Бондар, який на своєму мотоциклі здійснив запаморочливий 70-метровий стрибок з трампліну у водойму. Видовище тривало лише 4 секунди. Віталій просто виїхав на трамплін і разом із мотоциклом «Мінськ» пірнув у ставок. Цю мить вдалося зафіксувати фотокореспонденції Олені Склярській та кільком операторам, які були з-поміж тисяч глядачів і глядачок. Ще й досі, час від часу, криворіжці згадують ту подію. Дехто захоплено, а дехто скептично. Мовляв, ну яке ж це досягнення – втопити мотоцикл у ставку. Хай там як, а цей стрибок було включено до Книги рекордів України. Автокрос – діло дороге, так писали «Криворізькі відомості» про шостий міжнародний автокрос на легкових автомобілях. Він відбувався в жовтні 92-го року на околицях Кривого Рогу. Господарі траси, а точніше майстер спорту криворіжець Юрій Железко в особистому заліку посів друге місце, пропустивши вперед Карпова з Донецька, а третім став Дніпропетровець Волін. Організатори-спонсори автокросу виділили близько 2 мільйонів купонокарбованців на організацію та проведення змагань. Автор статті відзначив роль об'єднання «Інтерспортсервіс», яке багато років фінансувало Криворізьку дитячо-юнацьку спортивну школу кульової стрільби, дві авіамодельні секції, мото- та автосекції. Об'єднання на чолі з Юрієм Железком у 1992 році виділило на підтримку всіх цих організацій близько 4 мільйонів купонокарбованців. 17 квітня 1993 року у Криворізькому цирку відбувся тур Ліги професійного боксу і кікбоксингу «Колумбус». Квитки коштували від 1 до 4 тисяч карбованців. За тодішнім курсом це близько 1 долара, чималі гроші. Та незважаючи на досить високу ціну, за свідченням кореспондентки «Криворізьких відомостей», зал цирку був забитий вщерть. Успіх турніру спонукав редакцію газети винести цю яскраву спортивну подію на передовицю наступного числа. Багато хто думали, що це буде показове шоу, але це були змагання професіоналів, зауважила авторка статті та фоторепортажу Олена Склярська. Можливість подивитись бої професіоналів криворіжцям випала вперше. Кореспондентка зазначає, що до відкриття турніру був залучений священник. У перервах показували циркові та номери художньої самодіяльності. Захоплено зустрічали чемпіонів Володимира Попова, Сергія Клокова, Євгена Судакова. Та найбільшість симпатій публіки здобув Андрій Синєпупов, якому суперник розсік брову ще в першому раунді. Андрій продовжував боротися, незважаючи на травму. І коли рефері підняв руку переможця, а ним виявився Синєпупов, у того вже практично не було сил радіти. У статті згадується засновник Ліги професійного боксу Сергій Пащенко, який сказав, що для першого разу турнір пройшов у Кривому Розі підозріло добре і вже досягнуто домовленості про постійне проведення цих змагань у Кривому Розі. Наступне змагання було заплановане на 17 липня за участі боксерів-професіоналів, як із ближнього, так і з далекого зарубіжжя.
6-7 листопада 93-го року у Кривому Розі відбувся євроазіатський турнір з карате. Його провів клуб карате і кікбоксингу «Будокан». Філії цього клубу східних єдиноборств працювали у 7 навчальних закладах по всьому місту, у 6 школах і СПТУ номер 29. Тоді це було середнє професійно-технічне училище, зараз Криворізький професійний гірничий електромеханічний ліцей. 90-ті були часом величезного інтересу до східних єдиноборств. Секції відкривалися у багатьох школах, профтехучилищах і технікумах. Наприклад, у серпні 93-го охочих займатися корейським видом спорту хеквондо, а тоді писалося таеквондо, запрошували до спортивної зали Криворізького гірничого технікуму на Ставках. Було дивно спостерігати за жіночими тілами, які боролися. У них відчувалася якась котяча пластика і водночас чоловіча сила і спритність. Знімати було важко, бо їхні рухи були непередбачуваними. Поділилася відчуттями Олена Склярська, авторка розлогої статті в 33-му номері Криворізьких відомостей за 92-й рік. Не жіноче діло боротьба. 4 медалі на 3. Криворізькі самбістки найкращі. Такі заголовки не можуть не привернути увагу. Тим більше, що ці статті, на відміну від більшості вміщених у Криворізьких відомостях за 91-93 роки, дуже щедро проілюстровані фотографіями. Так, незалежна криворізька преса інформаційно підтримувала розвиток жіночого спорту в Кривому Розі, зокрема вільної боротьби і самбо. Спортсменки Світлана Одай та Ірина Ломоносова розповідали: «Застосовуємо больові прийоми, дотримуючись правил боротьби. Хлопці більш технічні, жінка емоційна навіть у самбо, але гнучкість жіночого тіла дозволяє і біль легше переносити, і від захвату простіше вислизати». Це лише маленький фрагмент великої статті, у якій дуже глибоко і тактовно розкрито і характери спортсменок, і особливості їхнього життя, і специфіку тодішнього життя в місті. Тренував дівчат у палаці спорту Новокриворізького гірничо-збагачувального комбінату талановитий тренер Борис Сотник. Він одним із перших у місті приділив серйозну увагу жіночому спорту і добився значних успіхів. Дві його вихованки, дві Світлани, Одай і Лепіхіна, стали чемпіонками Європи, писали тоді Криворізькі відомості. Навесні 93-го року Світлана Одай, Світлана Лепіхіна та Ілона Ломоносова стали переможницями і призерками чемпіонату України з самбо і повторили свій успіх на чемпіонаті світу того року. Звісно, були і сльози радості, і сльози відчаю. Можна було побачити, як гірко плакав француз-важковаговик, який зазнав поразки, і як котилися сльози щастя по щоках Світи Одай, описувала побачене на чемпіонаті фотокореспондентка Олена Склярська. Працюючи над цим проєктом, ми поспілкувалися зі Світланою Кравченко в дівоцтві Одай, чемпіонкою світу з самбо і відомою в Кривому Розі тренеркою відділення боротьби дзюдо Криворізької дитячо-юнацької спортивної школи номер 9. Після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну Світлана виїхала до Канади, але планує повернутися до рідного міста і продовжувати працювати у рідній спортивній школі. До речі, за підсумками спортивного 1993 року Світлана Одай увійшла до десятки найкращих спортсменів Кривого Рогу. Тоді жіночий спорт показав кількісну перевагу. Із 10 перелічених осіб – 6 жінки. Крім Світлани Одай, це були Наталія Просенюк, чемпіонка світу зі спортивної акробатики, гімнастки Тетяна Попова та Ірина Булахова, переможниця Всеукраїнського кубку з кульової стрільби Наталія Калниш та переможниця Кубка України з настільного тенісу Тетяна Глоба. Також найкращими спортсменами Кривого Рогу в 93-му році названо важкоатлета Олександра Блищика, самбіста Павла Мамедова, легкоатлета Костянтина Рурака і футболіста Валерія Воробйова. Більше деталей про ці та інші історичні події у Кривому Розі на сайті history.1kr.ua. А ми продовжуємо оцифровувати архіви криворізької преси, щоб дізнаватись і нагадувати вам, яким насправді був Кривий Ріг, і шукати для вас нові історії з 90-х і не тільки.